Ольга Медляк. Ми проростаємо. Ми проростаємо. Наше дихання чути під завалами, що вчора жилого кварталу. Наше дихання тут, між самотніх дерев з обшарпаним від снарядів віттям. Тут, між дерев, де лежать свіжі тіла дітей, жінок зі зв'язаними руками, незламного духу, яких ви так панічно боїтесь. Ми проростаємо. Наші зойки чутимуть крізь сон усі близькі вам покрови чи по духу. А мертва безодня наших очей тягнутиме ворогів на дно аж до сьомого коліна століттями. Ми проростаємо, втрачаючи найхоробріших, та світла пам'ять про них ніколи не дозволить схибити. Втрачаючи, із гирла повстань, боротьби й войовничого духу, пробивається крізь попіл надміцне наше насіння. Ми проростаємо, нас міцно тримають, ті, хто в землі, ті, завдяки кому ми тут. Ми ж, свою чергу, бережно тримаємо немовлят на руках. Носимо їх напівмертвими вулицями, згарищами, підвалами, чужими вокзалами. І знову повертаємось. Ми проростаємо, попри все, на своїй землі. І ніколи, нікому, ні за що її не віддамо.